займався взагалі за освітою майстер по ремонту взуття. Взуттєвиком був. А так, захоплення, ну, рибалку любив. Як всі чоловіки, напевно, на рибалку дуже любив ходити. От у нас річка близенько ходив. І своїми побратимами перед тим, як їхати, теж їздили на рибалку вони. А, крім того, в церкві співав в хорі, голос мав такий сильний. І захоплювався церквою, от релігією дуже захоплювався. Хлопці з нього сміялися, казали, рясу одягнуть там. Батальйон «Світість» — це є добровольці, всі добровольцями записувалися. Сформувався він в червні місяці, по-моєму, 27 червня в них йде наказ про зарахування. Перед тим, ну, на Майдан їздив тільки один день. У мене дитина маленька на руках була, Ані тоді тільки 3 місяці, 4 було. Це був лютий місяць, як вони їздили. З хлопцями теж з села разом їздили туди на один день і приїхали назад. Більше я його не пустила. Ну, просила, щоб не їхав, ну, але ж не послухає, не завжди. От. А потім, не знаю, ну, сказав, не можу тут бути і все. Там війна йде, мушу туди їхати. Мусимо там бути. Пройшли курси в Сокіричах, підготовку проходили. На полігоні там відстрілювалися, теж їздили. Пам'ятаю, чи Володимирі, чи де вони були. І вже 13 серпня, через 2 місяці фактично від того, як сформувався батальйон, поїхали на схід. 13 серпня вони відправлялись, а в нього 14 серпня день народження було. 30 років виповнилось йому. Там зустрів уже на сході. З самого початку, наскільки я знаю, вони були, ну, якби міліцію відправляли туди загони ці добровольчі для того, щоб проводити зачистку вже після того, як пройде Нацгвардія і військові там Збройні сили України. Спочатку були в Слов'янську, пізніше, вже звідти, з того гуртожитка, їх почали відправляти, ну, я не знаю, чи відразу на Іловайськ. Я знаю, що були в Ясиноваті, от в нього фотографія є оця біля танка, там вони в Ясиноваті фотографувалися, там вони були. А на Іловайськ, наскільки я знаю, або десь 22 або 21 серпня вони от туди зайшли. Їм дали наказ йти туди. Як підкріплення їх відправляли, ці батальйони. Як виявилось, там Нацгвардії не так же й багато було. Фактично всі добровольчі батальйони там були. 6 чи 7 батальйонів. От. Взагалі, я знаю, що вони лишили речі свої на КПП, десь там ще при підході до Іловайську, там лишилось 10 людей. І 31 чоловік із них ще пішли туди, в Іловайськ. Вони спочатку були в садочку, якби лишалися. І при тому там зачищали район депо, зону депо. От 10 чоловік, з їх числа, от мій чоловік так само був, Вова, там був. Цих 10 чоловік лишилися на блокпості в районі депо. Ну, якби, вони там, по-моєму, якщо я не помиляюсь, це було 23 серпня, перед Днем Незалежності. Ввечері вони туди заступили. І 25 серпня тільки вони звідти відступали. Вони з собою продовольства ніякого не брали. 2 суток вони були там. Ну, приїхав командир, дав наказ відступати, коли почалися вже сильні обстріли. Бо обстріли почались в основному 24 серпня під вечір, а 25-го вже стріляли цілий день. Я з ним останній раз говорила по телефону якраз 25-го числа. В обід він до мене ще передзвонив, то казав, що дуже сильно стріляють, і чути було, як от звуки ці. І 25-го десь під вечір вони відходили звідти з того блокпоста до школи відходили. Вже на той час садочок обстріляли в Іловайську, вони вже перебралися всі ці батальйони в школу і ранених переносили туди. І вони відходили до школи. При відході, там, при обстрілі цьому, спочатку одного із них ранили, Романюка Святослава, він був ранений. Хлопці до нього підбігли. То як могли, підняли. От Вова, я знаю, що так само допомагав йому встати, дійти до того БТРа, посадили його. А потім, по-моєму, ще одного хлопця там в руку ранили, так як мені розповідали. Вони десь туди підбігли. І Вова лишився якось, я не знаю, як він лишився, позаду він йшов. Перед ним Міша Білецький йшов, тільки побачив, як він впав. Ніхто не знав, що сталося, як. Міша підбіг до нього, підхопив під руки, каже, йдемо. Завів його цей БТР чи щось, ну, я не знаю, як там, чи танк, чи БТР, що там в них було тоді. Завів, посадив його, його привезли до школи. Там в школі вже роздягнули. Ну, ніби поранення, відразу сказали, ну, схоже, там медичка була з Дніпропетровська.
медсестра. І був їхній з батальйону док позивний Саша Сивий. Його вже теж немає в живих. От, то вони подивились, сказали поранення, ну ніби як від кулі, але висновок у судової медичної експертизи пише, що це був осколок, осколкове поранення було. Ну, давали йому першу медичну допомогу, яку могли там на місці надати, на той час вже кільце замкнуло, ну, якби замкнулося те кільце, вони не могли звідти його вивезти. Йому потрібно було хірургічне втручання, бо була кровотеча внутрішніх органів, порізане все було. Десь 6-ї години вечора, як він отримав поранення, понеділок 25-го числа, і до 11-ї години ранку, до вівторка, 11-й годині, десь біля 11-ї він не стало вже його, не змогли його врятувати. Їх тільки під вечір, вівторок, змогли звідти вивезти оцього пораненого Романюка, і його разом змогли вивезти звідти. Ті ж хлопці, що там лишилися, знаю, що лишались ще до 28-го числа, там вони були, 28-го, 29-го вони десь виходили звідти, десь в цих числах. От. Створили їм зелений коридор, це що я чула і знаю. Яким чином вони виходили, я не знаю, наскільки знаю, було дві колони. Одна виходила біля Червоносільського селища, інша біля Нової Катериновки. І розстріляли їх там, багато хто не вижив. Ще поки він був живий, от. То мені взагалі в довідці написали, що він служить, проходить службу в Волинській області. Вже коли його не стало, тоді тільки написали, що дійсно був на сході. Цілий день, я пам'ятаю, от приїхала, брат його каже, що я була в садочку з малими тоді, ходила, вівторок це був, зранку. Йшла назад, прийшла додому, брат його каже, що по телевізору показує, що Іловайськ обстрілюють. А я пам'ятаю, ну він мені не називав, до останнього не називав, де вони були. Він казав, що не можна казати, де. Не говорив. А якось один раз щось він згадав, от 20 кілометрів від Донецька, і сказав, по-моєму, Іловайськ. І я як почула це Іловайськ, зразу включила п'ятий канал, і так цілий день і просиділа біля нього. Дивилась, нічого про Світязь, там ніхто не згадав, що там був Світязь батальйон. Тоді згадували тільки Донбас, Дніпро-1. Херсон, по-моєму, ще тоді згадували. Про Світязь ніхто не згадував. Вже пізніше почали говорити, що там були ще інші батальйони, Миротворець, Світязь і так далі. І ввечері я набирала тоді в управління, не пам'ятаю вже чий номер. От, хто мені там давали номер, як довідку мали виписувати, дали мені номер телефону. Я цього не пам'ятаю, чий в мене був. Якогось кадровіка їхнього з управління. Набрала номер, підняв трубку, питає, чи знаєте щось про Світязь. Просто вибили і поза зоною досяжності і все. А на другий день вже всі люди в селі говорили, що його немає. Вже всім сказали, тільки нам ніхто не повідомив. І до батюшки нашого дзвонили, він теж сказав, я не зміг просто, каже, вам подзвонити і сказати. Ми вже самі тоді, сестра його пішла в магазин, в магазині хтось там її за руку схопив і співчуття висловлював. Вона каже, що ви таке дурне говорите? Прийшла додому, розказує, кажу, та не може бути. Кажу, ну як, з міліції би не повідомили? Ну мали би повідомити, якби щось сталося. Однозначно, кажу, мали би повідомити. Ні до кого номера не маємо, щоб передзвонити. Сіли на маршрутку, поїхали самі туди. Тільки запитали, там сидів цей їхній кадровик зразу при вході. Питаємо, чи маєте ви хоч якусь інформацію про Світязьків? Він каже, ну є в нас інформація деяка. Каже, хто вас цікавить? Кажу, Іщук. Іщук Володимир? Каже, да, Іщук Володимир. Загинув. Все, ні каплі, ні співчуття, нічого не було. На той час мені це було взагалі. Питаю, хоч де тіло можна забрати? Ми вам все повідомимо. Все, на цьому крапка і пішов. Держава гарантує тільки, коли треба туди йти. А після того ви самі прекрасно бачите, як це відбувається. Я просила, що туди йти не треба. Просто просила і казала, що туди не треба йти. У нас така політика в державі. Державі так вигідно. Декому там зверху це вигідно, ця війна. І рік часу вже вигідно. І наживаються на цьому, просто кармани набивають. Це моя думка. Я думаю, що моя думка зійдеться з думкою мільйонів в цій країні. Ти діти маленькі. Стасік трошки старшенький. Ну, 3 роки йому виповнилося, вже як тато поїхав. У них день народження було 14 серпня, а в Стасіка 16 серпня, 2 дні різниці. Спочатку питав, де тато? Кажу, поїхав, тато воює, захищає Україну. А потім вже як його не стало, то ночами дуже сильно кидався, він був на похороні.
бачив оце все, як наплакалася, бачив, як мама плакала, як баба плакала, все це бачив перед його очима. Тата бачив то. Часто ночами просинався, місяць, два місяці часу, я не могла, кожну ніч вставала над ним, мусила заспокоювати, він плакав посеред ночі. Вже зараз трошки легше, то каже, тато присниться, він йому на Пасху перед цим купив машинку таку на пульту червону. І він, йому снилося, як тато приходив до нього і грався цією машинкою з ним. Потім каже, піде на кухню, і немає тата, і пропав. І плаче сидить, просинається вночі, пару разів так йому снилося. Аня взагалі не пам'ятає. Відразу ще якусь в церкві все кричала «Де тата?», то всі люди плакали. Як стояли на службі, вона кричала на всю церкву «Де тата?». А потім взагалі мовчала. Мовчить, не говорить рік часу дитина, взагалі майже нічого не говорить. І тільки зараз, оце перед тим, як рік йому роковини ми в неділю правили, тільки буквально перед цим побачила його фотографію. У мене в сумці вийняла ту фотографію, взяла отак, пригорнула до себе, поцілувала, показує мені, каже, тата,